У Луцьку за державну зраду судять працівницю ДСНС Волноваського райуправління. За даними слідства, вона перейшла працювати на посаду старшого інспектора так званого МНС, так званої ДНР. У Луцьку вкотре збираються на судове засідання, призначений жінці навіть державний захисник. Проте воно не відбувається, бо ж обвинувачена, схоже, навіть не підозрюючи про такий суд, закономірно на нього не з'являється. Головного фахівця райвідділу ДСНС Донецької області Тетяну Храпську судять за державну зраду. За даними прокуратури, жінка після тимчасової окупації Волновахи російськими військами перейшла на бік ворога. А саме зрадила присязі та погодилася обійняти посаду старшого інспектора у так званому державному бюджетному закладі «Пожежно-рятувальний загін міста Волноваха МНС ДНР». Для подальшого встановлення в Волноваському районі на Донеччині окупаційної влади держави-агресора штучного створення у місцевого населення хибних уявлень про добрі наміри військ РФ та існування ідей руського миру, так звана інспекторка брала участь у агітаційних заходах та святкуваннях з нагоди російських свят. Сьогодні ось у цьому приміщенні Луцького міськрайонного суду мав би відбутися судовий розгляд справи щодо державного обвинувачення особи, яка нині знаходиться на окупованих територіях. Проте жінка на це судове засідання знову не з'явилася. Відтак колегія суддів змушена була відкласти судовий розгляд на кінець вересня. Виборче засідання дані справи відкласти, скоро прибуття обвинувачення, повторно надіслати виклик судовий, також публікувати його з державної сфери розповсюдження засобів масової інформації, сайт Луцького міськрайонного суду, Офісу Генерального прокурора. Визначити дату наступного засідання 27 вересня 16-го. Захисник обвинуваченої розповідає, справи щодо колабораційної діяльності та державної зради відбуваються за спеціальним досудовим розслідуванням та спеціальним судовим провадженням. Тож участь у таких справах адвокатів є обов'язковою. До слова, таких адвокатів призначають за рахунок держави через безоплатну вторинну правову допомогу. Дане судове провадження здійснюється за правилами нашого кримінального процесуального судочинства за відсутності обвинуваченої. В даному випадку обвинувачена особа знаходиться на тимчасово окупованій території, їй інкримінується державна зрада, досудове розслідування було закінчено на території міста Луцька, і у зв'язку із цим на території міста Луцька, а саме в Луцькому міськрайонному суді, відбувається розгляд. Я так розумію, що вона може бути не в курсі, так що їй? Ну, згідно кримінально-процесуального закону, особа вважається повідомленою, якщо повістка про її виклик буде розміщена в загальнодержавних засобах масової інформації, вона публікується на сайті Генеральної прокуратури і також публікується на сайті Луцького міськрайонного суду. Між тим, відповідні повідомлення є в газеті «Урядовий кур'єр» за 12 травня. Втім, навряд чи посадовиця, перебуваючи на окупованій території, має доступ до цього видання. Тож підозрюємо, що вона може бути і не в курсі, що у Луцьку відбувається судовий процес над нею. І в неї навіть є свій захисник від держави. Так само, як і Ірина Донець, колишня начальниця управління соцзахисту населення Мелітопольської міської ради, яка, за даними правоохоронних органів, після окупації Мелітополя лишилась обіймати аналогічну посаду окупантів. Їй теж призначили державного захисника. Але адвокат не може зв'язатися із підзахисною. До слова, таких справ нині в українських судах чимало, коли людей, які лишились працювати на окупованих територіях, фактично судять без їх відома. Ясна річ, на ці судові процеси витрачається чимало державних коштів. Але чи не обернеться це ще більшою проблемою для державного бюджету, коли після перемоги і повернення окупованих територій обвинувачені заочно за державну зраду та колабораційну діяльність побіжать оскаржувати вироки до Європейського суду з прав людини через те, що їх судили без їх відома і вимагатимуть таким чином собі компенсацій. Питання відкрите. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.